Та до інших, проте не менш важливих тем. На Херсонщині затримало чоловіка, який допомагав терористам та прямував до Криму. Наприкінці січня співробітники управління Служби безпеки України в Херсонській області затримали жителя Донеччини 1951 року народження, який намагався виїхати на тимчасово окуповану територію Криму. Встановлено, що під час антиукраїнських акцій у квітні минулого року у місті Дзержин з Донецької області зловмисник публічно закликав до відокремлення Донеччини від України та створення так званої ДНР. Крім того, він агітував місцеве населення за проведення незаконного референдуму. Слідчим управлінням зловмиснику оголошено підозру за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» Кримінального кодексу України.